Ванна Кушнір, вчитель навчальних дисциплін гуманітарного циклу. Назва статті «Філософія екзистенціалізму» у романі Івана Багрянова «Людина біжить над прірвою». У статті проаналізовано особливості екзистенціалізму Івана Багрянова у романі «Людина біжить над прірвою». Ми стверджуємо, що твір Багрянова, крім екзистенційної специфіки, має і національні особливості. Ключовими словами статті є екзистенціалізм, сенс існування, межова ситуація. Роман «Людина біжить над прірвою» зображує події Другої світової війни. Зокрема, ситуацію, яка склалася під Харковом на початку 1943 року. Але не військові операції є предметом зображення. Тема твору зовсім інша. Це доля людини, людської цивілізації в умовах тотальної війни й ожорсточеності. Остаточний вибір людини. Роман «Людина біжить над прірвою» – це спроба іншої концепції Другої світової війни за ту, до якої ми призвичаємося. Це погляд на будь-яку війну як на антисвіт, що знищує людину, суспільство, культуру, націю. Роман «Людина біжить над прірвою» побудований на екзистенційній філософській основі. Якщо про інші твори можна сказати, що перегуки з філософією екзистенціалізму мають типологічний характер, породжений, очевидно, тогочасною жорстокою добою, то у романі «Людина біжить над прірвою» ми зустрічаємо прямі відповідники до творів французьких екзистенціалістів, зокрема, до міфу про Сізіфа Камю. Безсумнівно, що образи головних героїв, створені автором, суголосні з провідними ідеями екзистенційного вчення, такими як відчуття абсурдності, світу й самотності людини в ньому, як наслідок виникнення межових ситуацій, і разом із ними ситуації вибору. Водночас герої Івана Багрянова, крім екзистенційної специфіки, мають і національні особливості. Наприклад, відчуття ворожості світу до людини певної національності, комплекс жертви, що характеризується намаганням тоталітарної держави знищити українця не тільки фізично, але головне – морально зламати його волю. Єдиний вихід у такій ситуації для українця – письменник бачить у черпанні сили для боротьби у внутрішньому національному єстві. Це шлях екзистенційного вибору – бути людиною. Дякую за увагу.